видите, это мокрые подлоги, мои головные вороки, бо у меня есть педальки и талерочки. Наступная песня называется «Борщ». Нет, жартую. Наступная песня называется «Борщ». Починаем с таким ударным блоком. Це приємно. Я ще раз нагадую, що сьогодні разом з вами на Нова гурт «Релікт». У нас отримується робити такі вилазки і у Кремлівку сюди. Вельми подобається, вже шмат знайомих людей, це вельми приємно. А ми все одні і ті ж пісні граємо по групу, але ви даруйте, будемо грати нові. І, до речі, хочу сказати, що 21 кастричника прошу всіх зайти там на наши суполки, ВКонтакте, Фейсбуке, можно наведать наш сайт, и там будет наш новый альбом, который мы будем пробить релиз 21, а после уже будет списки и все остальное. Раз мы приедем до вас с новыми песнями. Скажи мне,